Це відео суперечки вірян і священиків біля церкви у селі Галузинці Деражнянського району, яке з'явилося у соціальних мережах. Храм зачинений, вхід під охороною поліції. Напередодні богослужіння, під час якого відбувся конфлікт, до поліції було звернення від одного зі священиків, який повідомив, що на його думку, під час богослужіння йому можуть перешкоджати у проведенні служби. В зв'язку з цим до місця події у селі Галузинці були направлені працівники поліції, які забезпечували правопорядок під час проведення богослужіння. На території храму не пустили духовенство Православної церкви України, каже архімандрит, капелан Православної церкви України Даниїл Тарнавський. Вони не дали нам доступу в храм, сказали, так, закон хоча й на вашій стороні, але ми не можемо допустити, щоб не сталося протистояння. Такої громади на сьогоднішній день, як Українська Православна Церква в єдності з Московським Патріархатом, зареєстрована на території села, немає. Всі установчі документи знаходяться в руках общини Православної Церкви України. На сьогоднішній день їх не допускають. Це, звичайно, є порушення прав цієї релігійної громади. А благочинний Деражнянського району протоієрей Української Православної Церкви Георгій Чернятинський каже, що сутичка почалась під час богослужіння, на яке почали приходити люди не з їхньої релігійної громади. Пред'явили йому документи на нову громаду, які він не визнав, і спровокували конфлікт. Коли ми читали кафес, молилися під дверима, почали кричати геть московського попа там і тому подібне. Ми не реагували. Представники організації «Фенікс» вже сіпали людей. Коли я повернувся, я побачив, що вдарили священика, значить, кинули його на землю, і почалася ця вся, значить, заворуха. Вмішалася поліція, яка розтягнула людей. Голова громадської організації «Фенікс» Віктор Бурлик, котрий був свідком конфлікту, а згодом був одним із тих, хто виклав відео у соцмережі, каже, приїхав на запрошення вірян. На нашій стороні були селяни, які нас покликали, їх було набагато більше. Поліція не відкриває храм. Є повне беззаконня в даному випадку. Коли працівник поліції, я питаю, на які підстави не пускаєте громади, вони мені кажуть, бо є інша сторона. І починають прикриватися прихожанами Московської церкви. Кажуть, поясніть їм це, щоб не було конфлікту. В управлінні культури, національності, релігії та туризму Хмельницької обласної державної адміністрації кажуть, що від громади села Галузинці надійшли документи на перереєстрацію релігійної громади. До обласної державної адміністрації звернулася релігійна громада Української Православної Церкви з документами про перереєстрацію статуту у новій редакції саме в Православну Церкву України. Наразі є зареєстровані документи Православної Церкви України і вчинені дії в реєстрі юридичних та фізичних осіб, де було змінено, внесено зміни до юридичної особи. Адвокат Свято-Михайлівської релігійної громади села Галузинці Хмельницької єпархії Української Православної Церкви Ганна Собецька вважає реєстрацію нової релігійної громади Української Православної Церкви недійсною. Ми зверталися до облдержадміністрації, ми зверталися до самого безпосереднього управління. Благали, не вчиняйте ніяких дій, оскільки це є конфлікт і є на сьогоднішній день дві громади і суперечать один одному документи, які подані як тою стороною, як тою. Розберіться, не спішіть, але вони все ж таки зажадали прийняти рішення на протязі одного місяця, хоча по закону про свободу совісті і релігійні організації вони могли це відстрочити до 3 місяців, провести розслідування, провести перевірку. В мене одне єдине прохання, нехай називають речі своїми іменами, нехай вони кажуть, що вони чи Українська Православна Церква в єдності з Московським Патріархатом, але це Російська Православна Церква на території України. Все ж таки потрібно називати речі своїми іменами. Тетяна Ворожцова, Володимир Зеленчуковський, Дем'ян Цегольник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Що ви робите? Що ви робите?